Всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати на мотоцикл ось такий зарядний пристрій для телефона. Попереду у нас подорож і потрібно, щоб GPS був увімкнений постійно та щоб заряджався постійно телефон. Зараз покажемо, як він виглядає. Замовляли на тему за смішні 6 євро за одну штучку. Він водонепроникний, з купою захистів від перегріву, від короткого замикання, перенапруги, перевищення струму і навіть захист батареї. На дотик доволі якісний. Як бачите, на плюсі стоїть запобіжник, щоб захистити всю проводку мотоцикла від короткого замикання. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто користується додатковим зарядним пристроєм на мотоциклі, чи був у вас якийсь фіаско чи ні. Неважливо, що був такий же самий, є багато різних всяких. По можливості можете скинути фото. Кріпиться дуже просто, охоплює кермо, але є нюанс, в нього розмір 22 мм. Як бачите, у нас тут 33, а тут 22. І закріпити ми змогли його тільки з краю. Правда, дуже нам мучилися. Спочатку закрутили болт, а потім уже на силу дотягнули його до краю. Встановлювали ми на два мотоцикла, але правда у мене руль 22 мм, що посередині, що з краю. Зараз покажу вам, як я повністю провела провода. Ось я тут вже підключила плюс і мінус, і ці провода кидаю попід бак. А потім по крайньому пластику. Але так, щоб воно йшло все по жгуту проводів, щоб не торкався провід самого гарячого мотора. І ось тут під кермом собі залишила ось цей штекер, щоб я могла його включати і виключати, в разі чого. Тому що даний пристрій працює без ключа, тобто зразу напряму вже. Як бачите, лампочка вже горить синім чи фіолетовим. Зараз підключу. Як бачите, ключа немає. Підключаю зарядне до телефона і вуаля, у нас заряджається. Фішка в тому, що він працює напряму від акумулятора, запалювання вмикати не потрібно. По ідеї, жерти акумулятор він не має, але в разі чого я собі залишу ось цей штекер. Просто коли не користуюся, виключаю і все.